В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господи, прийди і спаси нас. Господи, прийди скоріше нам на поміч. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Читання з Євангелія від Матея. Як зайдете в якесь місто чи село, то розпитайте, хто в ньому достойний, і там перебувайте, поки не вийдете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи: «Мир дому цьому». І як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас повернеться. І як хтось вас не прийме та й не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть порох із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту тому. Це слово Господнє.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, кого сьогодні на це місце привів Ісус. Це Він кличе кожного із нас, щоб ми стали перед Ним. Він кличе кожного із нас, звичайно, залишаючи кожному із нас вольну волю. І ми могли сказати Йому сьогодні: Господи, має бути сніг, Господи, має бути погана погода, і взагалі я маю свої справи, і тому сьогодні не прийду. Але ми на цьому місці. Ми слухаємо Бога, ми слухаємо того, який має слово сильніше за всі слова людські. Знову ж таки, кожного дня ми слухаємо людське слово і намагаємося, щоб воно вирішило наші життєві проблеми, наші питання. Ми чуємо це слово, а потім говоримо: ні, це слово мені не допоможе, але знайду собі інше слово. І інколи, звичайно, знаходимо. То Ісус, який збирає нас сьогодні у цьому храмі, збирає на молитву, Він має те слово, яке нікому не треба поправляти. Він має таке слово, яке можна сказати як ключ до дверей, як щось, власне, відповідного може задіяти, може запрацювати в нашому житті і принести добрий плід. Ісус у цьому уривку Євангелія, який ми щойно прочитали, Він не говорить багато нам про мир, але те, що говорить, цього достатньо. Від самого початку треба сказати, що тон Ісуса, яким Він, власне, промовляє до своїх учнів, Він є наказуючий. Тобто Ісус говорить не так взагалі: добре вам було б, щоб. Тільки Його тон є наказуючим, і Він говорить: якщо ти хочеш бути моїм учнем, якщо ти хочеш йти за мною, якщо ти хочеш, щоб твоє життя принесло плід у вічність, і далі те, що наступає. Він говорить дуже конкретно, і ті люди, які говорять, що в Біблії, в Євангелії, зокрема, немає конкретики, бо це так, написано 2000 років тому, а сьогодні інший світ, то Він взагалі не читав Божого Слова. Ісус сьогодні є дуже конкретний. Він говорить нам, зокрема, про мир, бо нас з вами Він робить такими благовісниками миру. Він скаже про інші речі, Він буде говорити, як учні мають іти через світ, що вони навіть не мають там вітатися, наприклад, це перед цим уривком говорилося, не тому, що мають бути невічливими, тільки тому, що, власне, привітання в семітському такому світі займає дуже багато часу. Це в американському треба спитатися, як справи, і не чекати на відповідь, а вже йти далі. А в семітському світі, навпаки, треба спитатися, як справи, а як жінка, а як діти, і так далі, і в кожному випадку почути таку повну відповідь. Дійсно, все, що можливо на сьогоднішній день почути. Часу на благовістування вже не буде. Господь посилає нас, щоб ми йшли в те чи інше місце, в то чи інше місто, перебували там, і каже: якщо увійдете до якогось дому, передайте цим людям мир. Скажіть: мир нехай буде із вами. Господь посилає своїх учнів як благовісників. Посилає своїх учнів, щоб вони, власне, оцей мир несли і за нього відповідали. Знаєте, багато людей говорить про мир і говорить, як його встановити, що зробити, щоб він, власне, тривав. Люди змінюються, людські погляди у тому числі, але у Господа ні. Господь закликає сьогодні кожного із нас, щоб ми, власне, оцей мир, як він говорить про, якби, конкретну реальність, він не говорить взагалі, що мир – це є відсутність війни. Це є особливий стан, яким можна поділитися. Не можна поділитися тим, чого не маємо. Як кажуть, навіть Соломон не може наляти із порожнього. І як говорить одне таке старе прислів'я, що три речі ніколи не вертаються. Це є сказане слово. І може скажу про все, але потім повернусь. Це сказане слово,
випущена стріла і упущена можливість. Сказане слово. Люди не завжди своє слово важать. Люди не завжди відповідальні за своє слово і, може, потім вже, звичайно, гризуть собі локті і кажуть, щоб я не сказав оцього зайвого, то в моїй родині був би порядок. Господь закликає нас не до того, щоб ми відразу тепер сьогодні збудували мир на всьому світі, але хочу, власне, підійти з постави цих учнів. Він каже, будьте ви носіями миру. І слово, яке ви говорите, навіть тоді, коли це слово буде, яке має тикнути пальцем і сказати, ти є неправий, ти зробив не так, нехай воно буде повне миру. Слово зважене, і треба сказати, слово, яке походить не від мене тільки, але походить від живого Бога. Тоді це слово, якщо воно походить від Бога, воно має силу творіння. Воно має силу створити те, чого, наприклад, взагалі не було. І мир привернути там, де про нього вже забули, як це він виглядає. Пущена стріла. Таких стріл ми дуже часто випускаємо багато, але потім говоримо, не треба було робити цього кроку. Це не тільки слово, але це конкретика. Це є конкретний чин, конкретний крок, а за ним завжди йдуть наслідки. І останнє. Упущена можливість. Кожному з нас Господь дає опинитися у певному часі і у певному місці. То нам здається, що ми собі все самі, звичайно, обираємо. Так, нашу волю не можна виключити. Але Господь також інколи посилає нас, як Филипа, на безлюдну дорогу, так і кожного учня, який слухає, власне, свого Господа, Господь посилає в те чи інше місце, щоб людина там послужила. А можна згадувати потім, як страшно упустити якусь можливість. Був такий шанс, але ми не скористалися з нього. Була можливість, але ми займалися зовсім чимось іншим. Тож, будувати мир треба не тільки під час, кажу, не тільки під час великого зібрання людей, на віче, в будь-якому іншому місці, де збирається велике копище, або під час, наприклад, тої самої війни. Ні. Мир треба будувати на тому місці, де нас Господь ставить щоденно. Тобто, у дрібних речах, які нас оточують. Якщо кожен із нас сьогодні розійдеться по світі, і буде творити оцей мир на тому місці, де він є, уявіть собі, як з неба, якщо подивитися на Київ навіть, як він преобразиться. Як він буде іншим очами Бога. Може, світло не стане більше, і все одно міській владі треба буде міняти лампочки. Тобто це не замінить, власне, цього. Але очима Бога ситуація в нашому місті, в нашій державі, а може і в цілому світі, вона буде відмінятися. Не дай нам, Боже, власне, ці наші можливості десь пропустити. І я ще раз на закінчення хочу сказати, що цей мир, про який говорить Ісус, мир, який є даром самого Бога, ми його маємо будувати в собі, а потім розділяти. Ніколи не дасиш нікому те, чого сам не будеш мати. Тож шукаємо цей мир і даймо його іншим. Амінь. Молімося за мир в усьому світі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Приносимо в молитви країни, в яких ідуть війни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молімося за мир в Афганістані. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За припинення насильства на Бірмі і за біженців з цієї країни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За припинення насильства та повернення до діалогу в Бурунді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За припинення насильства і протистоянь у Венесуелі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За примирення між Ефіопією та Еритреєю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Про мир у Ємені. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За мир і припинення насильства в Іраку. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За мир в регіоні Казаменш, в Сенегалі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За укріплення миру в Колумбії. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За розв'язання кризи в Північній Кореї, що поставила світ на межу ядерного конфлікту. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За мир та діалог в Демократичній Республіці Конго. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За мир на півночі Малі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За припинення насильства в Мексиці, яка страждає від наркотрафіку. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За мир в регіоні Мінданао на Філіппінах. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За мир та припинення насильства в Святій Землі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За мир та припинення тероризму в Нігерії. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За припинення тероризму в Пакистані. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Про припинення насильства та мир в Сирії. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За мир в Сомалі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дякуємо Господу за початок діалогу в Південному Судані та молимося про остаточне припинення насильства в цій країні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Про продовження діалогу в Центральноафриканській Республіці і про мир для цієї країни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За звільнення владики Павла, Мар Григорія, отця Делольо та інших заручників на Близькому Сході. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молімося, щоб Господь дарував нам мир, що прийняв до себе загиблих, зцілив серця тих, хто бачив жорстоку смерть, втішив тих,
хто втратив близьких. Молимося по повернення додому полонених та заручників на сході України. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, молимося про народ Божий, що прославляє Тебе в місцях, де йде війна, про пастирів і єпископів, які служать Тобі і Твоїм вірним. Захисти їх і дай сили нести Твоє служіння. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося за нас самих, щоб ми мали віри, віру нести Твій мир у цьому світі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молімося про Святішого Отця Папу Франциска, про єпископа Віталія, про всіх священників, братів і сестер, про всіх вірних цього храму. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід ізбави нас. Господи, навчи нас молитися. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але Господи, Боже наш,
зроби нас гідними Твого миру, незважаючи на нашу убогість, зроби нас єдиними без фальші, лицемірства, гордих інтересів. Нехай єднає нас тільки обов'язок Твого миру і Твоєї любові. Укріпи нашу єдність присутністю Святого Духа Твого, щоб ми свідчили у світлі Твій той мир, який тільки Ти даєш. Бо Ти є Бог миру, любові, прощення і милосердя, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир Господній нехай завжди буде з вами. І з духом твоїм. Передайте один одному знак Божого миру. Дорогий Владико, дорогі брати і сестри, наша країна живе за кількома календарями одночасно, але є одна дата, яка співпадає для всіх людей – це початок шляху до Різдва. Різдвяний піст починається для нас, для всіх в один день. І ми дуже раді, дуже щасливі, такі різні, зупинитися на шляху до Віфлієму у цьому домі. Домі, де живе Слово Господнє, в домі, де живе світло. За кожну країну сьогодні ми ставили свічку, тому що віримо, що те маля, що ми очікуємо, і є те світло, що несе прояснення навіть посеред найтемнішої ночі. Дякуємо, Владико, за вашу молитву, яку розділили зі спільнотою Святого Гідія, яка намагається ділитися тим миром, як про який ми читаємо в Слові Господньому, кожен день свого життя. Як ми говорили на нашій зустрічі на свято бідних людей, що ділитися, як сказав Папа Франциск, це має бути стилем життя. І це саме такий стиль. Це спільнота, що складається з малих і вже не дуже малих, з бідних і не дуже бідних, зовсім різних людей, які збираються не довкола когось з нас, але довкола Слова Господнього, довкола ліка Господнього, молячись до Богородиці, якій ми присвятили цю ікону, заступницю Києва. І дякуємо вам, Отче, Владико, і просимо про ваше благословіння. Щойно говорили про ділення. Є такі речі, якщо ми їм ділимося, як, наприклад, навіть гроші, звичайний хліб, то їх стає менше. І ми знаємо про це, бо то готові віддавати це іншому, тобто ділитися. А є певні речі, якщо ми ними ділимося, їх стає більше. Наприклад, жива клітинка. Вона росте, вона живе. Подібно мир, про який зараз говоримо. Якщо будемо ним ділитися, його буде ставати більше. І на цей шлях, власне, ділення цим миром прагну вас благословити. Господь з вами. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Понад парми усі.
народи послышать до неба.